Дитячий велосипед, коляска, трактор, автівка, космічний корабель, телевізор, холодильник, термометр. З віків у віки ми переходимо в розвитку техніки і технологій. Елементарні деталі кожного такого приладу занурені в часі, а деякі з них і загублені. Нині в передачі «Загублені в часі», друзі, новостворений музей в Тернополі – музей технології минулого. Кажуть, тут є вироби Герона Олександрійського і Леонардо да Вінчі. Йдемо і дивимося. Гвинт Архімеда, 3 століття до нашої ери. Винахід геніального грека, основи гідростатики, знаменитий закон Архімеда, покращення в системі важлів, нарешті Архімедів гвинт. Непересічний у часі вислів стародавнього винахідника. Дайте мені точку опори, і я переверну весь світ. Гвинт Архімеда – практичний, корисний винахід. Пристрій файно прислужився давнім грекам, і не лише. Спіраль поміщена в циліндр, при обертанні захоплює рідину і підіймає вгору. Помістивши один кінець циліндру в воду, інший розташувавши вище під кутом, обертаючи вал, воду викачували з трюмів кораблів, осушували землі, шахти. Ідеї, пов'язані з гвинтом Архімеда, втілювалися впродовж тисячоліття у нових технічних пристроях. Гвинти, саморізи, шнеки, корабельні гвинти. Це скільки треба було? Це, мабуть, і гвинти великі були, якщо вони з днищ кораблів викачували воду. Це як треба було напрацюватися, щоб крутити ту корбу, так? І вода піднімалася по тому гвинтові аж вгору і виливалася зовні. Багато є таких машин, які роботу яких виконувала не одна людина, а потрібно було багато людей, оскільки треба було більше сили. І відповідно таку ручку могли прокручувати не одна людина, а відразу декілька, відповідно, чим собі упрощувати роботу. Як на галерах працювали і веслували багато людей, так і за допомогою гвинта Архімеда викачували воду теж багато людей. Цікаво, що це є гідропелорама, і вона працює за допомогою підводної течії, яка приводить в дію водне колесо, і відповідно пила приходить в дію, яка розпилює колоди на дошки. Цікаво, що до того, як появилась така пелорама, люди самостійно розпилювали колоду на дошки, і це була дуже важка і довга праця, оскільки для цього потрібно було двоє людей, які працювали за допомогою довгої двосторонньої пилки. Причому одна людина знаходилася на спеціальному навісі згори, а інша внизу. І вся тирса, яка утворювалася під час роботи, вона сипалась на людину знизу. Відповідно, це було не просто неприємно, це було доволі болісно і призводило до різних шкірних захворювань, а також до випадків смерті. Тому в той час пелорама була дуже корисним, скажімо так, винаходом. І, відповідно, цікаво, що вона і до сьогоднішнього дня працює. Ми не уявляємо наш побут без водопроводу і каналізації. Все це протяжна система труб, винахід яких теж глибоко занурений у часі. Перші такі системи виникли приблизно 4 тисячі років тому. Археологи, які проводили розкопки на острові Крит у Середземному морі, виявили палац тієї епохи, в якому існували водопровід та каналізація. Труби використовували дерев'яні і металеві. Побутує взагалі багато історій про те, як в середньовічних містах люди виливали рештки своїх нічних горшків просто на вулиці. Цікаво, що України ці історії не стосуються, оскільки в 15 столітті, як тільки почало збільшуватися населення в великих містах України, до 5 або 10 тисяч осіб, почалося спорудження міської каналізації і справді використовували саме дерев'яні труби. І на це було багато причин, оскільки дерево було дешевим матеріалом, воно було легким в монтуванні, а також доволі надійним та міцним. Для того, аби воно довше служило, покривали ці труби природньою смолою, і таким чином вони могли використовуватися десятки років, навіть сотні. Підйомні крани відомі з античних часів.
п'ятому столітті до нашої ери стародавні греки вже застосовували дерев'яний геранус – журавель для підйому важких предметів. Найпростіші крани до кінця 18 століття виготовляли з дерев'яних деталей. Вони мали ручний привід, були також з гідроприводом. Металевими крани стали аж у 19 столітті. В даному експонаті гак також є цікавою частиною, оскільки окрім того, що він є, він є автоматичним, тобто коли вантаж, який на ньому прикріплений, торкається землі, завдяки противазі гак сам його скидає, відповідно в людей набагато менше роботи, а також вони могли піднімати вантаж дуже великого розміру, оскільки самі могли бути також різних розмірів. Цікавий цей апарат для нарізання напилків. Такий міцний, тяжкий молот, ніж ставилася металева пластина чи брусок, і воно робило такі насічки, нарізки. Ним гарно і гратися, якщо приходять діти в музей, і можуть це все в інтерактивній формі спробувати, доторкнутися, справді відчути себе майстром, ремісником, будівником. Коротше кажучи, усі ці моделі – це добра практична наука для малюків і задоволення інтересу в дорослих, які цікавляться історією, минулим, усім, що заглиблене, загублене в просторі і в часі. Замки з'явилися в період переходу людини до осілого способу життя, будівництва своїх домівок з міцними дверима та майновим розмежуванням. Перші замки винайшли в Китаї, Єгипті та Месопотамії. Найдавніші замки були дерев'яні. Найстаріший зразок такого замка знайшла експедиція Еміля Боти у палаці асирійського царя Саргона III. Вертикально розташований дерев'яний корпус, в якому пересувався горизонтальний засув. Всередині корпусу в вертикальних прорізах вільно пересувались штифти. Конструкція отримала назву єгипетська або штифтова. Приблизно 2,5 тисячі років тому з'явилися перші замки. Всі вони були дерев'яними, простими, мали в собі лише кілька металевих штирів, які перешкоджали руху засува в закритому стані. Але вражало те, що вони могли бути надзвичайно великих розмірів і, відповідно, мали мати великі ключі і великі отвори в дверях для того, аби могти добратися до свого дому. Уявляєте, 15 століття, прийшли ви ввечері додому. Оце ваш ключ, і треба потрапити до хати. Тут є такий віконечко отвір, це віконечко на осліп, а довкола темно, нічка. Може, там ще й деякі злодії, затамувавши подих, теж чекають, відкриєте ви двері чи отримаєте по голові. Ви відкриваєте цей отвір, ось так, бачите? І в цей отвір в темноті пхаєте ключ від хати. Так. Куди там? Екс. Підрит-мадрит. Олександрит. Екс. І я не відкрила. Так. Оп. Відкрила? Середньовіччя, а то ще й давніше, потрапляв господар чи господиня до своєї квартири. Давній, цікавий і важливий винахід одного із найвизначніших інженерів людства – Герона Олександрійського – одометр. Його назва від грецьких слів «шлях» і «міряти» – пристрій для вимірювання відстані. Серед винаходів Герона Олександрійського – перші автоматичні двері, театр ляльок, скорострільний арбалет, парова турбіна, пожежний насос. Цікавий пристрій для вимірювання відстані, дорожньої відстані – одометр. Його час виникнення – 3 століття до нашої ери. Уявляєте, це 2017 і ще 300 років. Наскільки давній, але цікавий прилад. Була така колісниця,
Могли люди самі себе запрягати, якщо хотіли відстань виміряти? Могли брати коней чи тих тварин, які в них були? І були на цій колісниці два диски. І коли вона рухалася, то цей боковий приводив рух верхній диск, а в ньому отвори, а в отворах камінчики. Проходили милю, камінчик падав в інший отвір. І таким чином вже був рахунок. Одна миля, проходили другу і так далі. Ось як це відбувалося, дивіться. Рухається ця колісниця, просто в нас нема коня і нема колісниці. О. І ось впродовж руху внизу назбирались камінчики. Кількість камінців, кількість миль. Вологість повітря. Він завжди був у вигляді терезів або ваг, де на одну чашу ставили матеріал, який дуже добре впитує вологу, а на іншу чашу ставили матеріал, який відштовхує воду. Це могло бути або каміння, або віск. І відповідно, коли вологість повітря змінювалася, матеріал впитував воду, ставав важчим, і відповідно позначка рівності також змінювалася, і таким чином люди дізнавалися про вологість повітря в той час. А інший прилад – це є анемометр, який вимірював швидкість вітру. Він являв собою тонку підвішену пластину, яка при силі вітру колихалася і на шкалі відображала швидкість вітру. Цікавий факт, що до сьогоднішнього дня на багатьох метеорологічних станціях використовують анемометри, але вони йдуть в новому відповідно вигляді, а також з сучасною шкалою. Еоліпіл – куля Герона. Прообраз парового двигуна. Металева куля з вузькими отворами. У неї набирали воду, нагрівали її під великим тиском, пара виходила з отворів і обертала кулю. У давньогрецький період еоліпіл використовували переважно для забави і розваг. Практичне її застосування було значно пізніше. Так, за кресленнями Герона Олександрійського, ця куля могла обертатися приблизно 1500 разів за одну хвилину. Вогняний годинник уперше з'явився в Китаї. Він складався зі спіралів опалички з горючого матеріалу з підвішеними металевими кульками. При згорянні матеріалу кульки падали в порцелянову вазу, роблячи дзенькіт. Згодом різновид вогняних годинників з'явився і в Європі. Тут використовували свічки, на які рівномірно наносилися мітки. Відстань між мітками позначала години. Ці цвяхи – це вистелений, уявляєте, будильник. Ну, для китайця, який хотів прокинутися вчасно. Свічка догоряла до цвяха, він падав, давав такий звук, і цим звуком людина мала пробудитися, прокинутися. Тим, хто цікавиться історією, давніми бойовищами, зброєю, закортить побачити винаходи військової інженерії. Сучасні машини, сучасні технології в основі своїй працюють завдяки ідеям інженерів глибокої давнини, геніальним людям, які, власне, прийшли у світ, аби відкривати його в техніці, в технологіях. І сьогодні є люди, які хочуть пізнавати свою історію, торкатися до витоків. І, власне, відкривають такі інтерактивні музеї. Тут винаходи середньовіччя античності, тут винаходи Герона Олександрійського і Леонардо да Вінчі. Такий музей є в Тернополі. Такий музей допомагає нам відкривати загублене у часі. Побачимось!